Чернігівське підприємство «Хімтекстильмаш» продають за майже 1 мільйон гривень. Автомобіль нардепа Вадима Рабіновича закидали яйцями. Десяток представників Нацкорпусу та ОУН затримала поліція. Чернігівський апеляційний суд відсьогодні замість Нацгвардії охороняє Служба охорони суду. Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. Мене звати Наталія Гоман. У Чернігові продають підприємство «Хімтекстильмаш» за майже 1 мільйон гривень. Приміщення площею 35 тисяч квадратних метрів планують продати на відкритому аукціоні 14 липня. Про це Суспільному розповів начальник управління фонду держмайна в області Валерій Йовенко. Як підприємство, яке раніше виробляло обладнання для хімічної та текстильної галузей, працює зараз, дізнавалась Дар'я Янушкевич. Це підприємство «Хімтекстильмаш» у Чернігові. Раніше тут виробляли обладнання для виробництва ниток. Зараз деталі для обладнання виробництва олії. Валентин Ососок працює на заводі 50 років. Каже, роботи на підприємстві зараз небагато. Я хотів би, щоб воно зберігалося в такому виді, як воно раніше було. Що це машиностроївне підприємство, його треба розвивати. Якщо прийде такий чоловік, який буде по цьому напрямку розвивати, будь ласка, пусть приходить. Ну, а так його, як інші заводи, розвалити, отак от, це ужасно. Підприємство «Хімтекстильмаш» виставили на продаж через збитковість, сказав начальник управління фонду держмайна в області Валерій Йовенко. Стартова ціна – 995 тисяч гривень. Ціна продажу буде встановлена в ході відкритого та прозорого аукціону. Підприємство має від'ємний власний капітал майже 9,5 мільйонів. Збитки складають 17 мільйонів. Обсяг зобов'язань – 18,5 мільйонів. На кожну витрачену при купівлі гривню новий власник інвестує додатково 4-6 гривень у модернізацію об'єкту. Погасити кредиторську заборгованість майбутній покупець має протягом 5 років. Це одна з умов придбання акцій. Крім того, новий власник не зможе звільняти працівників протягом перших півроку. Має платити їм зарплату. Приміщення має загальну площу більше 35 тисяч квадратних метрів. З них майже 10 тисяч здають в оренду і мають у місяць дохід у 200 тисяч гривень, сказав Валерій Йовенко. Це був флагман вітчизняної індустрії в сфері машинобудування, створення новітніх зразків машин і механізмів для хімічної галузі, для текстильної галузі. Це горизонтально-розточувальний верстат – одне з найдорожчих обладнань заводу. Цей станок зараз, навіть по остаточній стоїмості, він стоїть близько 700 тисяч гривень. Яких у нас станків? Два. Є ще подібні із унікальних станків, із великих станків. Це карусельний, строгальний станок і ще великі станки, круглошліфувальні з длиною стола 2 метри і плоскошліфувальний станок. Ми тільки робимо запасні частини к раніше випущеному обладнанню, ну, підтримуємо роботоспособність раніше випущеного обладнання і виконуємо невеликі закази. Слюсар Ігор Григорів працює тут 6 років. Каже, якщо підприємство змінить направлення роботи, піде шукати іншу. Як і будь-який робочий, я хотів би, щоб підприємство продовжило своє існування. Ну, а якщо не продовжить, прийдеться іншу роботу шукати. Президент Чернігівської торгово-промислової палати Костянтин Іванов вважає, «Хімтекстильмаш» має зацікавити інвестора. З точки зору того, скільки потрібно витратити коштів в сьогоднішніх цінах, щоб збудувати таку ж площадку, навіть в цьому стані. Я думаю, що це більше, ніж вдвічі дорожче. Тобто за 1 мільйон євро і навіть за 2 мільйони євро не можна збудувати і отримати таку площадку з такою інфраструктурою, яка є сьогодні в Чернігові на «Хімтекстильмаші». Ці кошти, які сьогодні пропонує держмайно, і той час, який виграє потенційний інвестор в порівнянні з тим, що в нього є тільки земельна ділянка і одні погодження тільки на все будівництво займуть там під 2 роки, десь не менше. Проєктування займе там десь рік. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному. Автомобіль нардепа Вадима Рабіновича закидали яйцями у Чернігові. Поліція затримала близько 10 представників Чернігівського осередку Нацкорпусу та ОУН.
Одного поліцейського травмували, нині він у лікарні. Все сталося на Болдиних горах. Рабінович приїхав туди покласти квіти до вічного вогню. Автомобіль зустрічав нардепа на пішохідній зоні. Керівник Чернігівського штабу Нацкорпусу Олександр Тарнавський сказав Суспільному, що саме це спровокувало конфлікт. Отак от виглядають машини Медведчуков. Пацани, відходимо. О, ні, ні, ні. Ні, давайте, давайте, туди полі. Особисто бачили Рабіновича з рулем, в неї відеофіксації. І поліція, замість того, щоб зупинити машини, які стояли на, ну, рухались по зеленій зоні, по історичному місцю, вони нас роздвинули, дали їм проїхати і поїхати по своїм справам. Ми їх блокували тут, щоб їм оформили протоколи за проїзд по зеленій зоні. Між представниками націоналістичних організацій та поліцією сталася штовханина. Вадим Антошин, заступник голови обласної організації партії «Опозиційна платформа за життя», сказав Суспільному, автомобіль мусив заїхати на зелену зону з міркувань безпеки. Вони готові заплатити штраф, якщо є правопорушення. Справа в тому, що вони вимушені були виїхати таким чином, тому що ці люди перегородили проїзд і неможливо було іншим способом виїхати. Тим більше, що вони кидали в них яйця, кидали в них там ще якісь засоби або предмети, щось такі, були якісь там хлопки там тощо. От, тому була реальна небезпека, тому охорона вивела Вадима Зіновича та інших народних депутатів разом таким чином. Як сказала речниця міського відділу поліції Наталія Слабиняк, вони відкрили кримінальне провадження за статтею «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Нині намагаються затримати інших активних учасників сутичок. Поліцейські, які здійснювали охорону публічного порядку, намагалися припинити сутички. Втім, група молодиків перекинула свою агресію на поліцейських та розпилила в їх бік аерозоль дратівливої дії з балончика. Одному правоохоронцю завдані цілісні ушкодження, його направлено до лікарні для надання медичної допомоги. Сам Вадим Рабінович ситуацію, що склалася, прокоментував так. Ви знаєте, я зробив два дуже важливих виводи. Во-вторых, їх все менше і менше, вони все маргінальні і маргінальні. Ну, заработок ребятам нужен. Второе, мы с вами начнем действительно подниматься с колен, когда вот эти молодые люди все, знаете, крепкие, здоровые, их можно, в принципе, почти всех использовать вместо лошадей, вот, и чтобы они спокойненько пошли работать на свою страну, работать, а не шастать по улицам вот это и кричать всякую, ну, как бы мягче сказать, ересь. Питання призначення ректора Національного університету Чернігівська політехніка Сергія Шкарлета міністром освіти сьогодні, 18 червня, Верховна Рада не розглядатиме. Про це Суспільному сказав нардеп від «Слуги народу» Сергій Гривко. З його слів, під час пленарного засідання часу на розгляд кандидатури Шкарлета не залишилось. Коли це питання обговорюватимуть у сесійній залі, Гривко не знає. Кандидатуру Сергія Шкарлета на посаду міністра освіти прем'єр Денис Шмигаль вніс до Верховної Ради вчора, 17 червня. Як сказала нардепка від фракції «Голос» Наталія Піпа, Комітет Ради з питань освіти на засіданні 18 червня не рекомендував парламенту розглядати призначення Шкарлета міністром. Я голосувала проти, і це була моя позиція, не маю нічого проти особисто Сергія Шкарлета, я його знаю з попередньої співбесіди, але мені, якби, ну, я маю питання до його фаховості, до його мотивації, до його щирості, до того, чому був прибраний пікап в січні 2020 року, замість того, щоб надати премії, як це просило Міністерство освіти, своїм працівникам, викладачам. Нагадаємо, Сергій Шкарлет очолює Чернігівську політехніку з травня 2010 року. Він доктор економічних наук. Був депутатом облради 6-го скликання від партії регіонів. У 2010 році в інтерв'ю виданню «Високий вал» говорив, що на президентських виборах у 2004 році підтримував Віктора Януковича. У 2015-му балотувався до облради вже від блоку Петра Порошенка.
Кандидатуру Сергія Шкарлета запропонували на посаду міністра освіти ректори вишів на зустрічі із Володимиром Зеленським 3 червня цього року. За тиждень, 10 червня, під час робочої поїздки до Чернігова, президент відвідав Національний університет «Чернігівська політехніка» та спілкувався зі Шкарлетом. Їхня розмова відбувалася за закритими дверима. Після цього Зеленський сказав, що Шкарлет йому подобається. За минулу добу у 4 людей на Чернігівщині підтвердили COVID-19. Із них двоє у Бобровицькому районі, вони з числа контактних осіб. Один чернігівець хворий на пневмонію та жінка із Козелецького району, яка звернулася до сімейного лікаря зі скаргами на погане самопочуття. По цим випадкам проводять епідрозслідування. У Чернігові одужали 14 людей, всі вони лікувалися амбулаторно. Усього в області 450 людей захворіли на COVID-19, 260 лікуються амбулаторно, 43 госпіталізовані до медзакладів. Одужали 132 людини, померли 8. За минулу добу обласний лабораторний центр провів 269 ПЛР-досліджень. Два кримінальні провадження відкрила поліція за фактом подій під час мітингу біля Чернігівської ОДА 16 червня. Про це Суспільному сказала речниця поліції області Юлія Ковтун. Провадження розслідують за фактом хуліганства та опору працівнику поліції. Так, під час спроби зайти в адміністративне приміщення мітингувальники відтягнули представника поліції діалогу від дверей в натовп, де той і впав. Разом з тим, за грубе порушення громадського порядку із мотивів явної неповаги до суспільства, поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Цей момент відзняли журналісти Суспільного. Ви можете побачити його на відео. Нагадаємо, представники 5 сіл та 4 громад Чернігівщини мітингували під стінами облдержадміністрації 16 червня. Вони вимагали змінити перспективний план області. Зокрема, голова Озерянської ОТГ Сергій Дмитрієнко наполягав на спроможності своєї громади. Згідно з планом, її приєднують до Варви. Самостійності вимагали представники Вознесенського, цю громаду приєднали до Киселівської ОТГ. Протестували і жителі Вихвостова, яких приєднали до Тупичева, і Авдіївка, яка хоче приєднатись до Сосницької ОТГ замість Понорницької. Чернігівський апеляційний суд відсьогодні охороняє служба охорони суду. Вони заступили на чергування, змінивши нацгвардійців, які охороняли суди протягом 3 років. До цього ці функції виконував спецпідрозділ поліції «Грифон». Службу судової охорони створили торік. Нині конкурс на посади судових охоронців пройшли 34 людини, планують набрати близько 800, щоб забезпечити охорону в судах усіх районів. Подробиці в сюжеті Марини Лялеко. 8 ранку. Підрозділ служби судової охорони приймає під охорону Чернігівський апеляційний суд. Це вже другий суд в області, який буде охороняти спеціально створений підрозділ. Сьогодні вперше на чергуванні заступив Микола Холодьон. До цього він пройшов двотижневі курси підготовки, раніше працював у муніципальній варті. Я працював в відділі з благоустрою міста Чернігова. Вирішив так. Відповідальна робота, є можливість росту. Та й подобається, в принципі. Це ж охороняти благородне діло. Всього в Чернігові близько 250 чоловік пройшли конкурс на посади до служби судової охорони. В області їх близько 800. На різні посади різний стаж. Якщо це, наприклад, контролер другої категорії, то це взагалі може бути особа, яка ще не має ніякого досвіду, вона проходить навчання, їде на навчальні заклади служби судової охорони, проходить навчання, приїжджає і виконує свої службові обов'язки. Два контролери чергуватимуть на вході до суду цілодобово. Тепер в апеляційному суді діятиме спеціальний пропускний режим. Один охоронець перевірятиме документи та записуватиме дані відвідувачів. Інший мірятиме температуру відвідувача. Також всіх людей на вході перевірятимуть за допомогою металошукача. Чергуватимуть охоронці і в приміщенні суду та за потреби під час засідань. Раніше ми заказували охорону у підрозділі поліції. Була така,
були такі випадки, коли треба було суддю, брали під охорону. Резонансні справи були всякі. Зараз служба судової охорони буде виконувати ці повноваження. До цього 3 роки суд охороняла Нацгвардія. Тепер вони займатимуться лише доставкою підозрюваних із СІЗО. До кінця року судові охоронці чергуватимуть у судах по всій області. За словами начальника обласного управління служби судової охорони Олександра Рибака, в майбутньому на вході встановлять спеціальний пристрій і відвідувачі зможуть заходити до суду за додатком «Дія», встановленим у мобільному. Марина Лялеко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. Це всі новини четверга. Оперативно про події Чернігова та області дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах та на сайті Суспільне.Медіа. Шукайте Чернігівщину у вкладці «Регіони». Будьте здорові і на добраніч!